При цьому у Рівненському обласному центрі зайнятості була відповідальна особа за здійснення вказаних робіт. Це відділ, спеціаліст відділу капітального будівництва, який не здійснив необхідного контролю за ходом вказаних робіт. Він обвинувачується у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України. Службова недбалість. Основному фігуранту інкримінується злочин, який передбачений частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України, тобто заволодіння майном шляхом зловживання службовим становищем в особливо великих розмірах.